цього тижня з боку Сполучених Штатів Америки пролунали чіткі меседжі про те, що перемогою кінцевою, прийнятною для усіх перемогою України буде формат повернення до кордонів 91-го року. От ви сказали, по суті, в відповіді на перше наше запитання, що звільнення Херсону може відбутися незабаром, і навіть це може відбутися, ну, в цьому місяці, в якому ми живемо, тобто в листопаді. А якщо говорити про цілковите звільнення усіх українських земель, який це горизонт планування? Ну, зрозуміло, що там ми не можемо точно місяць назвати, а от на ваш погляд, який це період, коли це може відбутися? Через рік, через півтора, через, можливо, навесні 2023 року? Ваша думка? Ну, знаєте, інколи говорять, знає, в суспільстві і в розмовах між собою, що прогнози – це не зовсім вдячна справа, треба від них утримуватися, і багато хто так і робить. Але я на ваше правильне і справедливе запитання дам відповідь в такому контексті. Ситуація залежить від багатьох факторів. Єдине, що зараз вселяє надію на те, що це відбудеться загалом, це тверда позиція наших партнерів і лідерського партнера Сполучених Штатів Америки і Великобританії. Навіть от днями тут у нас був радник з національної безпеки президента США пан Саліван, і він вкотре підтвердив дуже тверду позицію Сполучених Штатів Америки, незалежно від результатів та виборів у Конгрес, що Сполучені Штати Америки продовжуватимуть підтримувати Україну всіляко і військово-технічно, і політико-дипломатично, це по-перше. По-друге, без України ніяких питань вирішувати не будуть, і Сполучені Штати Америки підтримують Україні в її стремлінні по звільненню всієї тимчасово окупованої території України від ворога. І вважають, що мирні переговори можуть бути лише після того, як будуть виведені всі війська із території окупаційних України і всі території будуть звільнені. Це вселяє надію на те, що буде запущений уже і ленд-ліз. І ми спостерігаємо, як на місяць, двічі чи тричі навіть президент Сполучених Штатів Америки своєю владою, яку йому надав народ, виділяє все нові кошти для того, щоб направити в Україну нову види озброєння, боєприпасів і військової техніки, і вживає заходи на політико-дипломатичному фронті, щоб не тільки стримати, а серйозно попередити Росію про те, якщо вона наважиться, не дай Боже, до акцій ядерного, хімічного чи біологічного характеру, то отримає нищівний удар звичайними видами озброєнь. Більше того, буквально ось годинами прийшла інформація, що в Середземне море ввійшов надпотужний підводний човен «Айленд», на борту якого 24 ракети «Трайдент» і до 150-200 ядерних боєголовок. В той же час біля берегів Великобританії підійшов авіаносець Джеральд Форд, який теж несе на своєму борту близько 80 літаків, ракети відповідні. Ну і, звичайно, той супровід, який є біля нього, це теж те, що забезпечує успішну діяльність цієї корабельної групи. Ну і ви знаєте, що укріплений дуже потужно східний фланг. Там створено 8 бойових і батальйонно-тактичних груп у країнах Центральної і Східної Європи, які є членами НАТО. Підтягнути туди значна кількість військових. І на відповідне запитання Байдену про те, до якого часу вони там будуть, президент Сполучених Штатів Америки заявив, що вони будуть там довго. Тобто це ті попереджувальні кроки, при тому кроки досить серйозні, очевидні і прозорі для Путіна, щоб він не бавився
щоб він не бавився із тими заявами шантажуючого характеру про ядерні там спрямування і так далі, які він заявляє. Тому що навіть конвентивні заходи колективного заходу, вибачаю за тавтологію, вони спроможні вщент розбити Збройні сили Російської Федерації, поставити на коліна цей режим і привести його до падіння з тим, щоб там відбулись відповідні демократичні процеси. Тому оцей фактор зовнішній, він дає підстави говорити, що якщо події будуть розвиватися в такому напрямку, і українське військо отримуватиме в достатній кількості, в тій номенклатурі, якій потрібно, озброєння, боєприпаси і військову техніку, і коли нарешті ми зможемо закрити українське небо від терористичних ракетних обстрілів цього терористичного режиму путінського, то є всі підстави дивитися у короткострокове майбутнє з оптимізмом. І якщо говорити про терміни, то, як мені здається, якщо весь оцей комплекс питань буде вирішено, то до літа наступного року ми могли б розраховувати на те, що цій війні буде покладено кінець. Росія піде на переговори після того, як всі території будуть звільнені і виведені її війська із української території. Такі, звичайно, є прогнози і такі є перспективи оптимістичні, але є і ті фактори, про які я говорив вище, і з огляду все-таки на тверду позицію. І ви дивіться, все більше і більше країн Європи, в тому числі в форматі Рамштайну і так далі, вони активно приєднуються до того, щоб надавати Україну відповідне озброєння і військову техніку, і боєприпаси. От після візиту в Україну президента ФРН Вальтера Штайнмаєра, він тут був вражений тим, що він бачив у Чернігівській області, і він зробив дуже серйозну заяву після повернення на батьківщину, назвав цю війну жорстокою і чітко заявив, що ми, тобто Німеччина і Росія, вже не партнери. А канцлер Шольц підтвердив вкотре, що ми будемо підтримувати Україну військово-технічними засобами, політико-дипломатичними. І от, перебуваючи навіть в Китаї нещодавно, він ще раз підкреслив, що Росія веде загарбницьку війну і треба її припинити і не допустити, не дай Бог, ядерних якихось кроків з боку Російської Федерації. Ну і та ж Франція, і та ж Італія, стосовно якої були у нас певні побоювання, що новий уряд і новий прем'єр начебто можуть зайняти проросійську позицію. Ні. Перебуваючи от днями в тому ж Брюсселі, спілкуючись з лідерами Європейського Союзу і в розмові з нашим президентом, вона чітко заявила про те, що буде підтримка військово-технічна України стабільною, надійною і стільки-стільки потрібно. Ну, за виключенням там окремих, будемо говорити, ревізіоністів, не будемо називати ці країни, але в цілому на Заході, не дивлячись на ті зусилля Російської Федерації через свою агентуру в засобах масової інформації, серед політиків, серед інших категорій, будемо так говорити, громадської активності, просувати якісь антиукраїнські наративи з приводу того, що це війна, вона не вигідна Заходу, що Україна – це не країна, а українські – це не нація. Мета одна – з тим, щоб стримати і загальмувати, а можливо і припинити постачання України того, що їй потрібно для успішного ведення бойових операцій. І, безумовно, до цього підключається багато хто в тих же Сполучених Штатах Америки. Там уже деякі науковці починають говорити про те, що, от, мовляв, це вже багато, ми допомагаємо Україні, у нас там, значить, самим не вистачає. І це наскільки може привести до ескалації ситуації, що настане Третя світова війна. Зрозуміло, що в Сполучених Штатах Америки зараз відбувається активний політичний процес. Це вибори в парламент, і там різні думки, і не завжди ці думки реалізовуються.
потім, тому що політик до влади і політик при владі – це різні політики. Ну і те, що тут була низка вже конгресменів і демократів, і республіканців в Україні, які засвідчили ще раз, що незважаючи ні на які результати виборів, Сполучені Штати Америки будуть підтримувати Україну у її боротьбі проти цієї широкомасштабної збройної агресії. Більше того, чітко було засвідчено, що буде надаватись допомога потужна і в плані протиповітряної, і протиракетної оборони. І з огляду на ті руйнації, які Росія завдала Україні енергетичним структурам, буде надаватися і відповідне обладнання для того, щоб відновити ці структури і забезпечити Україну взимку і електроенергією, і теплом. Тому цей весь комплекс питань дозволяє все-таки при мобілізації внутрішній і зовнішній мати позитивні перспективи на майбутнє.